розкаже нам про альтернативні шляхи, якими місто може поповнити свої бюджети. Дякую, Боже. Ну що ж, зазвичай саме нестачу коштів влада завжди говорить як причину неможливості вирішення тієї чи іншої проблеми, яка є. Тож відкинемо зараз проблему недосконалої системи розподілення коштів, коли гроші йдуть до міського, до загального бюджету, потім повертаються і вже в значній меншій кількості. Ми давайте уявімо, що вже відбулася децентралізація, і місто тепер має власний бюджет. Тобто ми можемо самостійно розпоряджатися. Тож існують способи направити в такий самостійний бюджет додаткові кошти. Перший спосіб, який ми розглядали, це реклама. Тож вагони станції Київського метро обвішані рекламними постерами. Цікаво, який прибуток має від цього метрополітен? Бо є сумніви, що взагалі метрополітен має від цього прибуток. Рекламне бюро в метро було створене дуже давно, його ще пов'язують з мером Черновецьким. А хто за цим бюро стоїть зараз, невідомо. Тож уявіть, скільки коштів мав би метрополітен з тієї кількості реклами, яка зараз є у підземці. Причому справа не лише у коштах. Зараз метро – це інформаційний хаос, і реклама – одне з найефективніших джерел прибутку в усьому світі. Тож її не потрібно забороняти, її треба просто привести до ладу, аби вона не заважала людям і не засмічувала інформаційний простір. Білбордами та розтяжками обвішане усе місто. Однак чи має Київ саме прибуток цього прибутку? Наскільки відомо, найбільше прибутку мають з реклами на бордах посередники. Тож вони з одного боку мають домовленості з міською владою на розміщення рекламних площин. Причому такі домовленості можуть бути не зовсім заповнені. Потім ці кошти вони осідають не в бюджеті міста, а у чиїсь просто кишені. І з іншого боку, вони працюють з клієнтами, які вже звертаються саме, знищуючи на бордах реклами. Тож рекламні площини можуть стати джерелом такого серйозного, гарного прибутку для міста. І зважаючи на те, що скоріш за все цей ринок є сірим, тож через що крім люди при владі збагачувалися, що можна сказати, за часів чи по першій борді. І найбільш оптимічним кроком було б прибрати з цієї ланки посередників, і таким чином рекламодавці мали б справу саме з київською владою. Таким чином вона наповнювалася бюджетом. Тож менш радикальний крок зробити так, аби всі зрозуміли правила і схеми саме цієї роботи, цієї галузі. Тож не до кінця легально узаконити і таким чином теж спрямувавши кошти у бюджет. Другий шлях поповнення бюджету – це парковки. Цієї теми вже торкався Олег Луценко, і він наголосив про те, що у європейських містах, де система паркувань нормально працює, вона приносить міському бюджету близько 40% загального бюджету. Тож нормально обладнані легальні парковки, якими буде опікуватися міська влада, приносить стабільні прибутки. А накопичені кошти можна спрямувати на обладнання нових паркінгів. І таким чином автомобілісти самі складатимуть кошти на покращення умов в першу чергу. Третій спосіб, який ми хочемо запропонувати, він такий екзотичний спосіб для сьогоднішнього інформаційного простору і для нашого суспільства. Ми б хотіли сказати про те, що місто може заробляти з продажу алкоголю та тютюну. Яким чином? Міська влада повинна взяти контроль над продажем алкоголю та тютюну. Наголошую, що ми не говоримо про те, що обсяг продажів повинен збільшуватися і саме від цього поповнювати бюджет. Ми говоримо про контроль над існуючим ринком. Але ж зрозуміло, які це кошти і де вони усі
сідають і як вони проходять повз міста. Окрім збагачення, це дасть і важливий важель контролю над вживанням громадянами таких товарів. Тож я хочу у якості прикладу розказати, як це відбувається у містах Канади. Місто поділене на межадміністративні одиниці, в яких розміщений один муніципальний магазин. Адміністративний поділ дозволяє зробити так, що цей один магазин він розміщений у пішій досяжності для мешканців мікрорайону. Окрім прибутку продажу алкоголю, така система дає можливість контролювати ринок у випадку, наприклад, вікового обмеження, саме хто може купляти такий товар. Тож, або ж, якщо виникне необхідність, продавати його протягом там, певного періоду. Тож, головна річ, яка об'єднує ці три ідеї, те, що у цих галузях, я б хотіла наголосити, у ролі посередника стає саме місто. І таким чином ліквідується витікання коштів, значної кількості коштів у кишені тих, хто сьогодні переймає на себе цю функцію. Запропоноване може здатися своєрідною атакою на бізнес, кроками по привласненню державного майна тощо. Але давайте не вдаватися до такого популізму і подумаємо. Ми побачимо, що у держави, у міста відібрали способи отримання коштів, які за логікою мають належати саме місту, а не приватним структурам чи особам. Київським метрополітеном опікується міська влада. Тож чому прибуток з реклами має отримувати хтось, невідомо хто? Київська земля під парковками належить громаді, нам з вами. То чому вони знаходяться у підпорядкуванні невідомих осіб та структур, яких ми не знаємо? Місто повинно отримувати максимальний прибуток, який дозволяє його ресурс. А завдання влади – забезпечувати ефективність і законність цього процесу. Ще раз наголошую, що наведені вищі кроки є лише трьома прикладами з багатьох, над якими ми працюємо, які ми вивчаємо і опрацьовуємо. Тож, озвучені моїми колегами проблеми та шляхи їх вирішення входять до комплексного бачення нами шляхів розвитку міста. Тож, я хочу оголосити, що ми відкриті до співпраці, ми готові спільно працювати із мешканцями Києва задля покращення нашого міста. Якщо вам є що сказати, що запропонувати, щось прокритикувати, будь ласка, Національно-демократична партія України відкрита для діалогу.